Загальна слабкість, нервозність та сонливість, а ще загострення хвороб. Різка зміна погоди негативно впливає на самопочуття та здоров'я людей. Переважна більшість людей від погоди залежна, кажуть лікарі. Проте є і такі, які змін абсолютно не відчувають. Чесно кажучи, взагалі ні. Я люблю і холодну погоду, і теплу, і, ну, і намагаюся тішитися будь-які з них. Тому я вважаю, що це всього-навсього, так би мовити, якась відмазка, щоб коли хтось має поганий настрій, або йому щось не вдається в життю, зіпхати на те, що ось сьогодні впав дощ, і в мене того погана погода. Вся справа не в дощі чи в теплі, а в настрої людини, її зараженості, налаштованості. На мене впливає холодна погода, на моє самопочуття. В мене проблеми з бронхітом, і тому для мене це погано сказується, така погода на моєму самопочутті. Починає насправді дуже сильно боліти голова і кашель з'являється. На настрої це ніяк не відображається, тому що я по життю позитивна людина і намагаюся завжди усміхатися, яка це погода б не була. Статистика свідчить, що жінки більше, ніж чоловіки, чутливі до зміни погоди. При цьому 80% метеозалежних – це літні люди. Страждають від різкої зміни погоди і молоді тернополяни. В першу чергу це люди страждають, які мають проблеми з якимись серцево-судинними захворюваннями, наприклад, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, люди, що перенесли інсульти чи інфаркти, люди, які мають вегетосудинні дистонії. Ну, але не тільки люди, що з серцево-судинними якимись патологіями, але і люди з іншими захворюваннями, наприклад, легеневими якимись проблемами. Це, наприклад, хронічні бронхіти, астматичні бронхіти, бронхіальна астма, чи люди, які мають захворювання, скажімо, кісткового-суглобового апарату. Так? Це якісь остеохондрози, хронічні радикуліти чи артрити. Різка зміна температур, а відповідно і тиску, негативно впливає на здоров'я та самопочуття. Сидіти вдома і перечікувати негаразди лікарі не радять. Прогулянки на свіжому повітрі принесуть тільки користь. Адже регулярне та помірне фізичне навантаження підвищує імунітет. Особливу увагу потрібно приділити харчуванню. На жирну їжу та алкоголь – табу. Збільшити, наприклад, прийом вітамінів, а вітаміни це в нас є, які ми заготовили ще з осені. Наприклад, наша квашена капуста, можна її скористатися, там багато всяких вітамінів, в тому числі і вітамінів С. От, це гарбузи, які ми заготовили, вони ж свіжі, їх можна з'їсти і з салатом, і з кашою, селера, петрушка. Ну і якщо є такі любителі, що м'яса, без м'яса не можуть обійтися ні дня, ну, ліпше такі нежирні сорти м'яса. Це може бути куряче м'ясо, може бути телятина чи говядина, може бути риба знову ж, молочно-кислі продукти. А ще під час погодних перепадів варто вдосталь спати як мінімум 7-8 годин на добу. І тоді зміна погоди, якою б різкою вона не була, пройде для вас непомітно.